В ефірі «Крим Реалії» – це спільний випуск Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Біля мікрофону Сергій Мокрушин. Європейський суд з прав людини у Страсбурзі почав розгляд по суті справи України проти Росії. Йдеться про системне порушення прав людини у окупованому Криму. Поговоримо про поступ у цій справі, яким може бути рішення і як змусити Росію його виконати. Справа, слухання якої почалося 13 грудня, базується на скаргах, направлених до суду у 2014, 2015 та 2018 роках. Україна наполягає на тому, що Росія від 27 лютого 2014 року здійснює ефективний контроль над Кримом і відтоді на півострові існує системна адміністративна практика порушень прав людини. Зокрема, право на життя, неприпустимість жорстокого поводження і тортур, право на свободу і безпеку, поваги до приватного життя і свободу віросповідання, право на освіту та свободу пересування. Росія не надала суду прізвища своїх представників у розгляді цієї справи, і вони не були присутні на засіданні. Представники України на засіданні були. З нами на зв'язку Маргарита Сокоренко, уповноважений Мін'юсту України у справах ЄСПЛ. Добрий день. Доброго дня. Розкажіть, як пройшло перше засідання, коли справа розглядається по суті, і як довго загалом може тривати цей розгляд? Ну, справа, засідання пройшло добре, звісно, не було російської сторони на цих слуханнях, що певним чином вплинуло на те, що все-таки швидше було проведено засідання. Тобто, загалом, засідання тривало близько 2 годин, де ми представляли позицію України щодо порушень прав людини, які відбуваються на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь з 2014 року, з початку окупації. І потім після цього в нас було ряд запитань від суддів Європейського суду, на які ми так само надавали відповіді. Звісно, хотілося б почути і побачити опонента, російську делегацію, і почути їхню позицію, але вони не з'явились, напевно, думаючи, що це допоможе їм уникнути відповідальності. Але їхня позиція у справі насправді є, оскільки вони до виключення їх з Ради Європи встигли надати їхню письмову позицію, яка зводилась до того, що порушень, звісно, там за їх версією немає жодних і забезпечуються права людини на території, яку вони окупували. Але ми це все спростовували як під час попереднього етапу письмового, надаючи свою позицію і потім контраргументи на позицію російської сторони, так і продемонстрували це під час слухань, які відбулись в середу на цьому тижні. Який обсяг матеріалів має вивчити Європейський суд з прав людини? Тому що, наскільки ми розуміємо, йдеться про досить тривалий період і велику кількість порушень, про які у тому числі і ми розповідаємо усі ці роки. Тож, про обсяг матеріалів, які надала Україна у цій справі. Знаєте, я вже давно перестала обчислювати коробками, пачками паперів, матеріали, оскільки ми говоримо про триваючі масштабні порушення. А я буду говорити там терабайти інформації, тому що ми все-таки з Європейським судом комунікуємо в електронному вигляді, і все, що ми надаємо, воно направляється по спеціальним каналам, захищеним в електронному вигляді. Це всі ці роки, це просто неймовірна кількість інформації, яку ми збирали спільно з нашими державними органами, спільно з громадськими організаціями, правозахисними організаціями, спільно безпосередньо, точніше те, що ми самі, команда Міністерства юстиції, збирала так само ряд інформації. Вже навіть не рахуємо, насправді, який там об'єм, але це терабайти інформації за всі ці 9 років, поки триває це провадження. Наскільки я розумію, ви розраховуєте на те, що рішення буде прийнято на користь України. Ось що означатиме це рішення у практичному вимірі, що, ну, якщо просто казати, що отримують від цього жертви утисків на окупованих територіях? В першу чергу мета наша – довести, що на окупованих територіях відбуваються не просто якісь індивідуальні випадки порушень прав людини, що вчиняються злочини, а що це є ціла системна політика, цілеспрямована політика Російської Федерації на окупованій території щодо тих людей, які не підтримують Росію чи не підтримують політику Російської Федерації на захоплених територіях. І безпосередньо для людей міждержавні позови, вони про так звану адміністративну практику, тобто ми доводимо, що є така ціла серія порушень, системних і масових порушень, і міждержавні позови ми
очікуємо, що рішення буде, звісно ж, на користь України. Вони допоможуть в розгляді індивідуальних позовів, які в Європейському суді проти Російської Федерації у зв'язку із окупацією наших територій. І одні з перших позовів це були індивідуальні саме після захоплення Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. І так само після того, коли буде винесено рішення по суті, наступний етап вже буде надання вимог по справедливій сатисфакції. Тобто воно тут вже буде йти вимоги, які будуть заявлятись, вони мають заявлятись в інтересах безпосередньо потерпілих осіб. Тому нам потрібно буде побачити рішення по суті, як Європейський суд, які висновки будуть по кожній нашій скарзі заявлення. Це практично майже всі статті Конвенції про захист прав людини, основоположних свобод. І вже на основі після рішення ми будемо далі працювати над заявленням відповідних вимог по справедливій сатисфакції вже в інтересах відповідних потерпілих осіб. І будемо очікувати, яке рішення буде після цього Європейського суду з прав людини, і потрібно буде нам працювати над механізмом виконання рішень Європейського суду, оскільки ми знаємо, ні для кого не секрет, що Російська Федерація – це та з країн, яка, навіть будучи членом Ради Європи до її виключення, ряд рішень умисно не виконувала, особливо коли йшла мова про справи, пов'язані із її війною на територію інших країн. Тут я зараз згадую про кейс Грузії проти Росії, де Грузія виграла міждержавний позов, Європейський суд присудив в тому числі і сатисфакцію в інтересах потерпілих сторін. І це все відбулося в 21-му році до виключення ще Росії з Ради Європи, але Російська Федерація вигадувала безліч причин не виконувати добровільно це рішення, не виплачувала відповідні компенсації, тому це буде ще один наступний етап нашої роботи для того, аби зробити рішення Європейського суду виконуваним в інтересах, в першу чергу, потерпілих осіб. Російське керівництво прийняло, в Росії прийнятий закон про невиконання рішень ЄСПЛ, які прийняті після 15 березня 2022 року. У той же час Росія намагається і далі використовувати механізми ЄСПЛ у своїх потребах. Керівники захоплених Росією кримських музеїв повідомили, що до ЄСПЛ направлено скаргу на повернення скіфського золота з Нідерландів до України, а не на окуповану Росією територію. Ось чи відомо вам щось про цю скаргу, тому що ось деталі якихось я зараз навести не можу, чи це вони від музеїв окремо подали, чи це якась російська скарга. І що можна сказати взагалі ось про таку російську тактику, що Росія декларує, що вона не буде виконувати рішення ЄСПЛ, але механізми ЄСПЛ вона намагається використати. Ну, така тактика, в принципі, ми її прогнозували, що Росія буде використовувати звернення до ЄСПЛ проти України і скаржитись проти України. Це, насправді, не перша їхня спроба. Якщо згадаєте, був в 2021 році ними поданий перший їх міждержавний позов Росія проти України, в якому вони, по суті, звинуватили Україну в порушеннях прав людини, і в тому числі на захоплених територіях Росією ж. І там була основна зі скарг про утиски в Україні російськомовного населення, про переслідування журналістів опозиційних. Ну, цікава була дуже справа. Ми, звісно, розуміли, що перспектив в неї було небагато, але Європейський суд її в цьому році відхилив, тому що Росія, подавши скаргу, потім перестала відповідати як держава-заявник на будь-які листи і звернення і вимоги Європейського суду, навіть ще це було до того, як Росія виключила зі складу Ради Європи. Тобто, взагалі, ми давно спостерігаємо спробу Росії зробити Європейський суд своїм якимось механізмом для того в роботі проти України на юридичному фронті. Готові до цього, і на рахунок цієї скарги, про яку ви зазначили, ми насправді її ще не бачили, і тому теж про деталі якісь говорити наразі складно. Треба спочатку подивитись, що в цій справі, але перед тим, як вона буде направлена нам, якщо взагалі буде нам направлена, тому що перед тим ще є і процедура розгляду справи, чи вона взагалі є прийнятна, там чи дотримані всі формальні вимоги по її прийнятності. Якщо Європейський суд визнає, що так,
як вона дотримує всі формальні вимоги прийнятності дотримані, тоді з часом будемо очікувати її комунікацію. Але зараз складно сказати, тому що жодних деталей, лише просто на рівні повідомлень. І, до речі, хочу зазначити, що коли було подан цей позов Росії проти України, то це теж була така дуже широка медіакампанія повідомлення щодо того, як Європейський суд підтвердив, що він отримав такий позов, і що він прийняв його до розгляду, то ще до того вже російські органи, російська влада зробила дуже широку медіакампанію з заявами, що от ми подали позов проти України, ми притягнемо до відповідальності, Україна буде покарана і винна у всіх-всіх злочинах. Тому доволі спокійно, працюючи 10 років з цим напрямком по кейсам проти Росії, доволі спокійно реагую на такі повідомлення. Я завжди кажу, що треба побачити в першу чергу, що буде в тій справі, про яку так голосно заявляють. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку була Маргарита Сокоренко, уповноважений Мін'юсту України у справах Європейського суду з прав людини. Намагання кримських музейників, які знаходяться під контролем Росії, оскаржити повернення Україні скіфського золота – це не перший випадок, коли Росія намагається використати Європейський суд з прав людини у власних потребах на окупованій території. Наприклад, у 2021 році Росія вимагала невідкладно забезпечити постачання у Крим дніпровської води у рамках розгляду її скарги на припинення постачання води на окуповану територію Північно-Кримським каналом. З цього ми почнемо розмову із Борисом Бабіним, доктором юридичних наук та колишнім представником президента України у Автономній Республіці Крим, експертом Асоціації реінтеграції Криму. Добрий день. За вашими спостереженнями, як Росія за 8 років намагалася використати інструменти міжнародного права, зокрема Європейського суду з прав людини, у спробах або легітимізувати окупацію Криму, або полегшити для себе утримання окупованих територій? Ну, загалом у них було декілька фаз в цій сфері. Перша фаза, вона тривала до 21-го року, коли Російська Федерація намагалася якось оскаржити, захиститися, так в лапках, скажімо, від тих позовів, які Україна системно подавала. Це була величезна системна робота, яка почалася в 2014 році і тривала в наступному. Тобто це стосувалося в першу чергу міждержавної справи в Європейському суді з прав людини, але водночас і інших проваджень. В першу чергу це справи Міжнародному суді ООН щодо расової дискримінації та, відповідно, фінансування тероризму. Це морські справи у спеціальних арбітражах. І це доволі велика кількість інвестиційних справ, які проти Росії подавала не держава Україна, а окремі фінансово-комерційні структури. До 2001 року Росія намагалася в цих провадженнях, ну, основною тактикою затягнути, так? Вони всіляко тягли це, вони сподівалися на що? Вони, по-перше, сподівалися на те, що рано чи пізно в Україні зміниться влада, на таку, яка відкличе ці позови, так? Вони на це реально плекали дуже велику надію і шантажували, до речі, Україну цими питаннями. Друге, вони надією сподівалися, ну, все ж таки, що ця проблема поступово міжнародним співтовариством буде сприйматися як щось де-факто. Неправомірне, але, ну, таке, що сприймається всіми як якась форма реальності. Але, звісно, ці всі злочинні плани завершилися нічим. В наступній фазі, розуміючи, після 20-го року, що рішення поступово, повільно, але переходить на стадію схвалень, так, спочатку процедурних щодо прийнятності, а потім вже починає вирисовуватися перспектива по суті, окупанти вчиняють інший крок, вони вчиняють якусь пропагандистську заяву щодо начебто вкоди, яка нанесла Україна Криму з 14-го року. Звісно, там не лише і не стільки про цей загальновідомий Північно-Кримський канал. Вони просто це в медіа всі згадують, тому що це вони обрали як такий собі запобіжний захід і стали вимагати від суду невідкладно щось зробити з цим питанням. Спочатку їм прогнозовано відмовили в цьому, а вже за умов великої агресії ця справа була припинена, адже Росія припинила комунікувати щодо неї з Страсбургом. І от третій етап, це він почався в 22-му році, коли Росія вже за початок масштабного вторгнення просто припинила співпрацю зі Страсбургом, припинули всупереч своїм міжнародним зобов'язанням, але у класично російському стилі взяли і пішли. Кажуть, на телефоні дзвінки не відповідають, на факси і мейли також. Тобто, фактично, вони звели функцію, як то кажуть, спілкування з Радою Європи до надсилання якихось нот, які там нагадують, знаєте, поток свідомості від Кисельова. Тобто, за цих умов
в російському суді і загалом в органах Ради Європи виникла певна, як то кажуть, тимчасова проблема. Принаймні ситуація такої зухвалої неправомірної поведінки держави була вперше, і для них було головне щось зробити з тим, щоб вийти на якусь ситуацію, яка пов'язана з подальшими провадженнями. І Європейський суд, і Рада Європи в цілому, Комітет міністрів Ради Європи вирішив, що незважаючи на цю поведінку Росії, справи будуть продовжувати, справи будуть тривати. І от наразі ми маємо черговий розгляд, чергової справи Криму міждержавної, на яку Росія не з'явилася в процес. Тому наразі, коли ми кажемо і чуємо, що Росія буде подавати позови до Страсбургу, то я дуже сумніваюся, де робити в Російській Федерації. Повторіть, будь ласка, останню тезу, було погано чутно. Алло, чи чуєте ви мене зараз? Так. Повторіть, будь ласка, останню тезу, вона важлива, але її дуже, дуже погано було чути. Скоріш за все, Російська Федерація сама не буде подавати жодних заяв до Страсбургу, але замість неї це можуть робити якісь, її маріонетки, і фізичні, чи так звані юридичні особи. Це не виключається. Але достовірної інформації щодо цього від суду ми не маємо поки. Чи це загалом було ще, вже? Які ваші очікування від розгляду справи про системні порушення прав людини у Криму і яким буде значення цього рішення? Дивіться, по-перше, якщо йде про міждержавну справу, дійсно, це величезна праця багатьох людей протягом десятиріччя, можна так сказати. Дуже вагомим, насправді, вже є те рішення, яке схвалене Європейським судом щодо прийнятності цієї справи, бо воно, звісно, юридично, таке, знаєте, велике, вагоме, і ось дійсно пояснювати, бо Європейський суд фактично визнав початок окупації в ньому з лютого 2014 року, і це важливо, це спростовує російську пропаганду. Друге, він визнав практики на території Криму з порушень прав людини. Це дуже важливо буде в індивідуальним заявникам проти Росії щодо Криму 300 тисяч. Там завжди питання, чи слід їм іти до Страсбургу, до так званих окупаційних судів, які самі по собі вже порушують права людини, своїм існуванням навіть. І тому от у цьому питанні Європейський суд все ж таки схвалив дуже, справедливу позицію і спростив перспективи для індивідуальних справ. Це вже є. Далі буде рішення по суті. Оскільки справа вагома, ґрунтовна, каже уповноважена пані Сокаренко українська, рішення буде в 24-му році, не раніше. Тобто вона каже, рік по півтора, скоріше за все, так це і буде. Але фактично, все вже пройдено. Тобто наразі вже нічого не заважатиме Європейському суду винести це рішення. Далі інтрига полягатиме суто в тому, чи буде висунутися це рішення до чи після рішення з індивідуальними справами. Бо наразі Європейський суд активно веде комунікацію щодо багатьох конкретних справ, щодо Криму, з Україною, зокрема, бо багато справ подані і проти України, і проти Росії щодо Криму. І також можна очікувати індивідуальне рішення. От питання в тому, що буде раніше. Загальне це чи низка індивідуальних. Що змусить Росію виконувати це рішення, яким може бути механізм? Дивіться, загалом Російська Федерація наразі щось змусити практично неможливо. Всі це розуміють, і всі розуміють, що єдиний шлях примусу Росії до виконання міжнародного права – це і поразка в збройному конфлікті, інших варіантів не знає. І всі до цього впевнено йдуть. Але вже після цього, коли будуть визначатися подальші параметри існування цієї держави чи держави, якраз ті рішення міжнародних судів, які вже будуть схвалені, будуть надважливими. Бо фактично ми маємо унікальну ситуацію, коли агресія ще триває, але абсолютно правомірні міжнародні механізми, які встановлюють обставини цієї агресії, вину агресора, вони вже діють, і рішення вже будуть, чи будуть на підході на момент завершення конфлікту, і на них буде ґрунтуватися післявоєнний світовий порядок. Це прекрасно розуміє сам агресор.
тим, хто зараз живе на окупованій території або зіткнувся з утисками на окупованих територіях, і хто нас зараз чує, що треба перш за все розуміти із цим, і можливо якось готуватися до того моменту, коли ось по цій справі вже буде готове рішення, і можна буде говорити на те, що воно якось буде впливати на загальна порада, це просто залишити, на жаль, і єдина велика порада — залишити окуповану територію. Це основне. Чи жити, як залишити, готуватися до цього. Це основна порада практична. Бо, повторюся, забезпечити дії норм міжнародного права в Криму буде можливо лише після його деокупації. Ми наразі прекрасно розуміємо приблизні штрихи та формати такої деокупації і те, що вона невідворотно відбувається. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що із нами на зв'язку був Борис Бабін, доктор юридичних наук, експерт Асоціації реінтеграції Криму. Це все на сьогодні. Нагадаю, що це спільний випуск Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Повну відеоверсію цієї програми ви можете знайти на YouTube-каналі проєкту «Крим Реалії». На сайті «Крим Реалії» актуальну і перевірену інформацію про те, що відбувається на півострові просто зараз. Аби нічого не пропустити, стежте за нами у зручних для вас соціальних мережах. Кримчани мають право знати.